На сайті Шиншилка для нашої кітці замовила ось такі пивні дріжджі, які підходять для котів і для собак. Ми стикнулися з такою проблемою, що нашої кітці шерсть втратила свій блиск і вирішили придбати ось такий комплексну таку добавку. Нашій кітці вона дуже сподобалася. Ось так виглядають дані пивні дріжджі. Ось наша кітця дуже полюбляє їх.